Цього тижня на Україну чекає спека. Укргідрометцентр прогнозує підвищення температури повітря до 38 градусів, подекуди до 41. Високі температури заскочать українців в умовах віялових відключень, тобто без кондиціонерів, без вентиляторів. Віяла, легкий одяг, багато води – це те, чим доведеться запастися на пекучі дні. І поради щодо того, як охолодитися влітку, зібрала наша колега Мар'яна Мартин. Світить сонечко ясне, веселить тебе і мене. Щоб під сонечком гуляти, треба кепку одягати. У таку спеку ліпше не гуляти, бо є серйозна загроза для здоров'я. Спека є насправді дуже небезпечна. Воно може спровокувати тепловий удар. Так він називається в народі – сонячний удар. Але у малюків аргументи часто переконливіші. Тож сидіти вдома для нас не вихід. Для прогулянки спекотної днини одяг варто вибрати зручний, з натуральної тканини. З собою обов'язково мати просту воду. Дитині потрібно надягти головний убір. Хоча мами добре знають, умовити буває нелегко. Варто подбати і про захист шкіри з допомогою сонцезахисних кремів. Гуляти з малечою чи без неї безпечніше у першій половині дня або увечері. Для прогулянок обирати місця, де є затінок від дерев. Але найкраще – це виїхати за місто. Звичайно, найкраще врятує від спеки відпочинок біля води. Води у спеку багато не буває. Її потрібно пити, у ній купатися та плавати лише у спеціально облаштованих місцях із дотриманням правил безпеки. Відпочивати треба у відведених для цього місцях. Якщо вона тоне, треба бажано махати руками і кричати голос. Тоді врятувальники зможуть зреагувати або хтось рядом буде надати допомогу. Відпочивальну зону для найменших можна організувати навіть вдома, у багатоповерхівці. Я, приміром, для цього використовую ось такий надувний басейн. Та як усидіти на роботі, коли у кабінетах уже нагріло до плюс 30? Питний режим дотримуємось, елементарні віяра, згадуємо шкільні роки, можна їх самому зробити, можна прикупити. Ще у червні уряд з огляду на економію електроенергії ухвалив рішення, щоб органи державної влади відмовилися від використання кондиціонерів. Чиновники Закарпаття рятуються від спеки як можуть. От ми таке придумали, таке ноу-хау. Це беремо невеличкий папір, наклеїмо на нього фольгу під розмір вікна, і воно нам забезпечує захист від сонця. Під час відключень електроенергії і вдома на кондиціонери чи то вентилятори покладатися не варто. Тут теж можна застосувати лайфхак від закарпатців або ж придбати цупкі штори. Особливо слід берегтися людям із серцево-судинними захворюваннями. Медики радять стежити за водним балансом, їжу споживати легку та негостру. Що варто вживати? Це є свіжі продукти, це овочі або продукти, які містять велику кількість води. В таку спеку ми категорично не радимо вживати алкогольні напої та напої з високим вмістом цукру, так як воно може впливати на терморегуляцію. Від палаючого сонця рятує парасоль і вільний світлий одяг із натуральної тканини. Його можна вбрати навіть вогким. У моїй сумочці завжди є ось такий розпилювач із простою водою. Він допомагає мені освіжитися. Які ще лайфхаки застосовують ужгородці у боротьбі зі спекою? Без води зараз ніяк. Лимонад з льодом, льод зі смаком лимонаду, ви розумієте. І сидіти десь у селі, у затінку, пити цей лимонад, це морозиво собі їсти. І гарна компанія, з гарною компанією завжди круто переноситься спека. Я читала, що можна в морозилку простиню покласти, і тоді можна обгортатися. А що робити, якщо вашим рідним стало зле через довге перебування на сонці? Забезпечити їм прохолоду, якщо є така можливість, є навіть проведені дослідження. Найкраще допомагає охолодження ступнів і долонь і ділянок, котрі не покриті волоссям на щоках. І, звичайно, звернутися до лікаря. А спекотні дні та ночі синоптики українцям обіцяють щонайменше на тиждень. Що тут скажеш, літо у розпалі. Краще спати, як нема тривоги. А кондиціонер такий. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».